Усі сучасні розвинуті міста, так і Кременчук, потерпають від великої кількості СО2 у повітрі. Це зумовлено значним навантаженням автотранспорту, що їздить на бензині чи газі. У Європі цю проблему вирішують поступовою відмовою від двигунів внутрішнього згорання і заміною звичайних автівок на електрокари. Втім, замало просто придбати електрокар чи гібрид. Необхідна інфраструктура для зарядки електромобілів. У Кременчуці громадська організація «ЙОД» почала масштабне дослідження, у рамках якого встановлюються станції для підзарядки таких автомобілів. Наша організація проводить дослідження впливу інфраструктури електрозарядних станцій на екологію міста Кременчука та на розвиток місцевого бізнесу. Наша ціль – провести дослідження, наскільки збільшиться попит на придбання електрокарів в місті за числом збільшення місць для їх зарядки. Ми обрали компанію Chargex, це українська компанія, яка робить дизайн саме таких електрозарядних станцій. Простіше кажучи, у місті встановлять достатню кількість станцій для підзарядки. До того ж, ці зарядні станції лаконічно впишуться у міську архітектуру. Розвинуть інфраструктуру, щоб автовласники могли без опасінь купувати безпечні для екології електрокари замість бензинових авт. Також буде визначено, як зміниться екологія, бізнес та якість життя мешканців, коли на вулицях замість звичайних авто їздитимуть електричні. Хочу зазначити, що наша громадська організація не комерційна. Ми працюємо на благо міста та благо наших жителів. Це тренд у всій Європі – робити дійсно ефективні дії з приводу зменшення загазованості, зменшення викидів СО2 і також збільшення придбання електрокарів в містах України. Наразі у Кременчуці понад 400 електрокарів та гібридів. І зважаючи, що попит на екологічні машини постійно зростає, є необхідність збільшувати кількість місць для підзарядки. З тим, що збільшується попит, ми і вирішили провести це дослідження в місті Кременчук. Тобто встановити ці зарядні станції і подивитися, як саме виросте чисельність придбання електрокарів в Кременчуці. На сьогодні у нас встановлена одна станція, але ми плануємо встановити 12 зарядних станцій в центрі міста Кременчука. Дослідження триватиме рік. Зі щомісячним моніторингом зміни загазованості повітря, рівня шуму, кількості СО2 в атмосфері. Відстежуватимуть і зміни у кількості електрокарів у місті. Олександра Демиденко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.